Театром взагалі на пам'ятку про себе, чи є можливо про Тернопіль, про себе, ми можливо не знаємо про Катей, і автор хоче радо репрезентувати його цим восьми театром України. Ми будемо щасливі, будемо вдячні. Можливо, ми не знаємо про які збірки поетичні. Все, що може нагадувати і гідно представити Тернопільщину, взагалі ми можемо це подарувати від імені того Запрошуємо до співпраці. Так. Thank you.